Військовозобов'язаних закарпатців та резервістів кличуть на масштабні збори територіальної оборони. Навчання стартують вже восени та триватимуть 10 днів. Це для нас не перший захід, який ми проводимо, починаючи з 15-го року навчання. Так ми провели в 15-му році з загоном оборони на базі Хуського району. Такі збори будуть проведені вперше в межах оперативного командування Захід. Частина підрозділів буде формуватися на ділянках місцевості шляхом таборування. І частина підрозділів буде формуватися на базі інфраструктури районів. Військові наголошують, усі, хто пройде навчання, примусово в АТО відправляти не будуть. Але в разі оголошення воєнного стану підрозділи територіальної оборони мають бути готові до охорони стратегічних об'єктів області задля збереження миру в краї. Під час навчань обіцяють навчити вправно поводитись зброєю та гідно нести службу. Ніхто нікуди їхати не планує, ніхто нікуди нікого відправляти не планує, щоб не було таких думок у деяких, що нас зберуть і кудись відправлять. Тому цього боятися не потрібно. Нами які заходи виконуються? Обласним військовим комісаріатом та районними військовими комісаріатами направлені повідомлення в місцеві органи влади, керівникам підприємств, установ, включаючи навчальні заклади. Учасникам навчань обіцяють повноцінне харчування, збереження середньомісячної зарплати, а ще добові. Якщо військовозобов'язаний або резервіст не працевлаштований, то йому передбачено також цією постановою одноразова виплата, виходячи із прожиткового мінімуму, пропорційно дням, проведеним на зборах. Стосовно резервістів, крім цих виплат, що я назвав, резервісти отримують додаткове грошове забезпечення. Це є таким мотиваційним чинником. Обласні адміністрації наголошують на доцільності таких військових навчань. Ми всі знаємо, що Закарпаття – це особлива область, яка межує із 4 країнами Євросоюзу. І так сталося, що Закарпаття розглядають як поле для своєї діяльності іноземні спецслужби. Підпал, підрив офісу КМКС – це тільки, можна сказати, верхівка айсбергу їхньої діяльності. Тому у разі оголошення воєнного стану Закарпаття зобов'язане просто діяти. Заняття будуть проходити в Хуському, Виноградівському, Мукачівському та Ужгородському районах. Залучатимуть на збори військовозобов'язаних від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку та придатні за станом здоров'я.